Доброго дня всім! В ефірі черговий випуск новин інформаційної програми «Час» і я, її ведуча, Ярина Марків. Сьогодні у випуску. Вбивство на АЗС. Судовий розгляд справи. Сортування сміття. Збір вторсировини. Протидія насильству та торгівлі людьми. Захист населення. Різдвяний концерт. Зимова казка. Оновлене відділення. Урочисте відкриття. Прем'єр-міністр України Олексій Гончарук написав заяву про відставку. Про це він повідомив на своїй сторінці у мережі Facebook. Очевидно, це є наслідком аудіоскандалу, що нещодавно розгорівся у мережі інтернет. 15 січня на одному з YouTube-каналів виклали два аудіозаписи. На них нібито розмова під час наради прем'єр-міністра Олексія Гончарука з іншими членами уряду. Дієві особи на записі розмовляли про курс долара, а також інші економічні питання перед зустрічю із президентом Володимиром Зеленським. У розмові лунали образливі характеристики на адресу керівника держави. Мовляв, він нічого не тямить в економіці. Сам Олексій Гончарук спростовує цей інцидент. Цитую. В останні дні всі ви стали свідками подій, що розгортаються навколо злитих в мережу файлів, змонтованих з фрагментів записів нарад в уряді. Їх зміст штучно створює уявлення, ніби я і моя команда не поважаємо президента, який є нашим політичним лідером. Я прийшов на посаду виконувати програму президента. Він є для мене взірцем відвертості та порядності. Про те, щоб забрати будь-які сумніви нашої поваги та довіри до президента, я написав заяву про відставку та передав її президенту з правом внесення в парламент. В армію знову призиватимуть чоловіків з 18 років. Про це йде мова в указі президента, який Володимир Зеленський підписав у четвер. Так, на строкову військову службу призиватимуть чоловіків від 18 до 27 років, які придатні до служби в армії за станом здоров'я і не мають права на звільнення або відстрочку. У 2020 році призов буде у квітні-червні та у жовтні-грудні. Зазначимо, що з 2015 року діяла норма, коли на строкову службу в армію забирали чоловіків віком з 20 до 27 років. На Рахівщині чоловік вбив дружину, а потім скоїв самогубство. Закарпатські поліцейські спільно з рахівськими слідчими та оперативниками встановлюють обставини подвійної смерті у селі Лазещина Рахівського району. Повідомлення про факт виявлення тіл чоловіка і жінки, які проживали разом, надійшло до поліції від їхнього знайомого вчора, 16 січня. За викликом виїхала слідчо-оперативна група та керівництво обласного управління поліції. Подію кваліфікували як умисне вбивство. Поліцейські обстежили будинок та на кухні виявили тіла 49-річної господині та її 42-річного співмешканця. Попередньо встановлено, що між жінкою та чоловіком часто виникали сварки. За однією з версій, у ході однієї з таких суперечок чоловік умисно заподіяв 49-річній жінці вогнепальне поранення з незареєстрованої рушниці, після чого застрелився сам. Наразі поліцією перевіряються інші версії загибелі жителів Рахівщини. Судові розгляди у справі вбивства Сергія Спочинського тривають. Чергове судове засідання у кримінальному провадженні стосовно обвинувачених за частиною 3 та 4 статті 187 Кримінального кодексу України, пунктом 6 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України відбулося 16 січня. Обвинувачується вчинення кримінальних правопорушень злочину, передбачених частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України та пунктом 6 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Відповідно до статті 338 Кримінально-процесуального кодексу України, у зв'язку з необхідністю надати можливість обвинуваченим та їх захисникам підготуватися до захисту проти нового обвинувачення, судовий розгляд відкладено на 28 січня 2020 року на 10 годину ранку. Нагадаємо, жорстоке вбивство молодого хлопця, 20-річного Сергія Спочинського, який працював заправником на місцевій АЗС, відбулося 25 лютого минулого року. На Закарпатті затримано двох чоловіків, які вимагали 27 тисяч євро від нового власника будинку за безперешкодне вселення. Кошти затримані вимагали у жителя Івано-Франківщини за безперешкодне використання будинку на Берегівщині, який він нещодавно придбав через офіційні торги.
організував усе попередній власник нерухомості. До злочинних дій він залучив ще двох знайомих, які за винагороду повинні були заблокувати новому власнику заселення до помешкання. Загалом, за безперешкодне заселення до власного будинку зловмисники вимагали від мешканця Франківщини 27 тисяч євро, погрожуючи у разі відмови застосувати фізичну силу та знищити придбану нерухомість. Прокурорами прокуратури Закарпатської області спільно із оперативниками управління стратегічних розслідувань та детективами задокументовано факт вимагання і отримання зловмисниками готівки. Затримано двох виконавців. Наразі вирішується обрання їм запобіжного заходу та тривають слідчі дії. Хитрий контрабандист намагався провести джинси через КПП Тиса у днищі автобусу. Мікроавтобус «Сітруен» під керуванням 24-річного закарпатця прибув на пункт пропуску сьогодні, 17 січня, о 2-й годині ночі. Як зазначають прикордонники, автівку відправили на поглиблений огляд. Саме тоді і виявили контрабанду. Так, у спеціально виготовленому подвійному днищі чоловік перевозив 425 пар чоловічих брюк з джинсової тканини загальною вагою 330 кілограм. Доступ до власноруч створеного сховища став можливим після демонтажу обшивки та листів фанери, які кріпилися за допомогою шурупів до спеціально виготовленого металевого каркасу. Мікроавтобус та джинси вилучені. Вартість одягу наразі встановлюється. Дорога жаху. У мережі показали жахливий стан дороги долина Хуст-Міжгір'я. Відео днями оприлюднили у мережі YouTube. Його автор закликає обласну владу звернути увагу на цей відрізок дороги, адже кожен день багато людей долає цей шлях чи на роботу, чи по інших справах. У відеоматеріалі високої якості добре видно всю красу дороги, як з сторони водія, так і квадрокоптера. Ми вже розповідали про пункти прийому вторсировини на Закарпатті і в Мукачеві, зокрема. Свідомі містяни закликають сортувати відходи і, окрім того, що вчать, як саме це слід робити, допомагають зі збутом. 25 січня в місті над Латерицею вторсировину можуть забрати прямо з-під вашого будинку. Що для цього треба, знають наші журналісти. В Україні 96% відходів не переробляються. Люди, споживши певний товар, упаковку просто викидають, не турбуючись про те, куди сміття потрапляє далі. В нашій країні це здебільшого сміттєзвалища. Там відходи гниють та забруднюють екосистему. Але сміття можна переробляти знову в ресурс і робити з нього нові речі. Для цього його треба навчитися сортувати і здавати на переробку. Наразі не так багато мукачевців цим займаються. Ми запитали від містян, що потрібно для того, аби вони все ж таки почали його сортувати. Якщо б були баки стояли, то всі б метали куди треба. Кожен це розуміє, але чомусь вони це не роблять. А хто робить, то це лише одиниці це все роблять. І навіть не знаю, чому люди так вони до цього всього ставляться, але це дуже-дуже добре. Можливо, знаєте, не вистачає цих баків спеціально для пластмаси, для скла, для паперу. Оцього всього не вистачає. Сортую, але нікуди класти. А не знаю нікуди. Кидаю мусор. Они то так лишают, а люди берут. Позирать. Я сам не могу. Я стою на улице и буду сказать, давайте сортировать. Если вышлют что-то, указ или что-то, тогда да, тогда да. Отже, загалом мукачівці не проти сортування і готові це робити, проте чекають на ініціативу зверху. А поки місцева влада думає, як навчити людей сортувати сміття, небайдужі громадяни беруть ініціативу у свої руки і намагаються вчити містян розумно поводитися з відходами. Ми вже розповідали про Ксенію Медведєву, яка в Фейсбуці ділиться інформацією стосовно того, як почати сортувати сміття. Як зазначає дівчина, є чимало громадян, які б хотіли цим займатися, однак не знають, куди подіти відходи. А тому 25 січня їм пропонують здати зібрану вторсировину біля свого будинку. Ми будемо в них забирати біля кожного будинку, в тих людей, котрі подають заявки попередньо, ми в них будемо забирати вторсировину. Тобто це в основному ті люди, які якоби хотіли би сортувати, наприклад, не мають власного транспорту, не мають можливості довести, тому що пунктів не так вже й багато. І, наприклад, цей пункт, який на Крилово, він найбільший, він досить далеко від центру міста знаходиться. Тому ми вирішили допомогти таким чином людям це все просто відвести, позабирати та й відвести це все.
Заявки приймають до 22 січня. В спеціальній групі месенджері йдуть подальші деталі. Вторсировина має бути чистою та сухою, зібраною відповідно до створеного списку. Також відходи мають бути поділені на загальні категорії. Макулатура – все розібране плоске, скло, пластик, зім'ятий, окремо від напоїв, окремо від хімії, метал. Віддавати можна, в чому зручно – пакет, коробка тощо. Метою є, як би то подивитися, взагалі статистику, наскільки багато людей займаються сортуванням Мукачеві. Можливо, їх набагато більше, коли їх трішечки змотивувати, бо дати їм більше можливостей з транспортом, з перевезенням і так далі. Отаким чином. Тобто подивитися економіку цього всього, наскільки це буде вигідно, наскільки це взагалі можливо і доцільно в нашому місті. Нагадаємо, пунктів прийому вторсировини в Мукачеві є кілька, найбільший на вулиці Крилова. В минулих випусках ми вже про нього розповідали. Ось такого, бачите, такої кількості виходить, він важить десь 500 кілограм. А тут ви бачите вже готову до відправки на переробку сировину. Ви бачите, по кольорам посортовані каністри. Додамо, що в день збору можна буде здати й батарейки – до 20 одиниць з особи. Разом з тим, бажаючі зможуть зробити добровільний внесок на коробку для батарейок. До речі, невдовзі таку встановлять в одному з магазинів міста, де й коли саме, повідомимо в наших наступних випусках. Сьогодні, 17 січня, у сесійній залі облради відбулося засідання міжвідомчої робочої групи з підготовки пропозицій щодо адміністративно-територіального устрою базового та районного рівнів у Закарпатській області. На засіданні було ухвалено подати до КМУ зміни до перспективного плану формування громад Закарпатської області, а саме передбачити Холмківську, Неліпинську та Сюртівську ОТГ, включивши до неї Ратівецьку сільську раду. Також ухвалили подати до Мінрегіону України для здійснення аналізу та надання пропозицій щодо внесення змін до перспективного плану по громадам, що отримали висновки облдержадміністрації щодо відповідності Конституції та законам України проєктів рішень щодо об'єднання, а саме Великобийганську ОТГ, Верхньокоропецьку ОТГ, Бедевлянську ОТГ. Уперше з робочим візитом у Закарпатті перебуває заступник міністра соціальної політики України Сергій Ніжинський. За його участі днями у сесійній залі Закарпатської ОДА відбулася міжвідомча нарада з питань запобігання домашньому насильству та протидії торгівлі людьми. Більше розкаже Ірина Ковальчук. Домашнє насильство та торгівля людьми – проблема, яка має місце в Україні, а запобігання і протидія їм – одне із пріоритетних завдань суспільства. За останній тільки рік в 4 рази збільшилась кількість звернень і повідомлень на громадські організації, такі як «Ластрада», 1550 «Урядовий контактний центр» і «Лінія 102». Верифіковано 150 тисяч дзвінків і зафіксовано випадків протидії випадків домашнього насильства в сім'ї. І більше 860 осіб отримало статус від торгівлі людьми. Про специфіку Закарпаття у контексті вирішення цих проблем говорили представники соціальних служб. Так у краї функціонує лише 9 мобільних бригад. Існує потреба у створенні таких підрозділів у всіх районах та ОТГ. 2015 рік до головного управління національної міліції Закарпатської області надійшло 2218 звернень щодо насильства сім'ї. В середньому це навіть тільки на 8% більше, ніж у 2018 році. Низький рівень збільшення звернень говорить, можливо, про десь непроінформованість громадян, що є така можливість отримати чи допомогу, чи є якісь консультації. А також, навпаки, враховуючи ментальність населення, вони просто бояться звертатися. Спеціалізованих закладів для притулку осіб, які стали жертвами насильства чи торгівлі людьми, особливо дітей, у Закарпатті немає. Є лише 2 неспеціалізовані заклади і 3 притулки при громадських і релігійних організаціях. Так само є проблема, де розмістити кривдника. На сьогоднішній день нас перебуває близько 2000 кривдників, які ми поставили на роботу. І щороку ми десь таку саму кількість знімаємо. Тому що ми маємо 2-2,5 тисячі як поставки, так і зняття. Після запровадження системи Поліна, цього проєкту «Поліція проти насильства», ця група, яка працює лише на сьогоднішній день в місті Ужгород, і подальше ми плануємо, що ця тенденція буде розвиватися на всередині місті Мукачево, то 30% тих кримінальних проваджень, які були направлені до суду, це по домашньому насильству, було іменно сформовано цю групу.
Трудова експлуатація у більшості за кордоном, сексуальне рабство, примушування до жебракування, у тому числі й дітей. Суспільна проблема, яка вимагає негайного реагування правоохоронців, міграційної і соціальної служб, надання медичної допомоги і реабілітації та підтримки психологів. Кричучі факти за 3 роки, один з яких був Мукачеві, що жінка з малолітньою дитиною її мала продати в іншу область і перемістити з метою жебракування, було видано цей факт. Є факти із організованої злочинності, що виявлені в 2017 році на правах до суду, де особи мали на меті перемістити дівчат за кордон з метою сексуальної експлуатації. У 2019 році було зареєстровано вже кримінальне провадження за частиною статті 149, частиною 2, одна з яких вже направлена до суду. Соціальна адаптація – нацменшина. А для Закарпаття актуально питання інтеграції ромського населення. Адресність допомоги постраждалим, а також робота з громадами у превентивному напрямку. Про ці та інші способи попередження і протидії насильству у сім'ї та торгівлі людьми говорили на міжвідомчій нараді. Нове приміщення ОТП банку відтепер розташоване в історичній будівлі Мукачева. На урочисте відкриття оновленого відділення зібрались чимало гостей. Більше про захід розкажуть мої колеги. Вчора відбулося урочисте відкриття нового відділення ОТП «Банк» у Мукачеві. У заході взяли участь керівники одного з найбільших банків із західним капіталом в Україні – ОТП «Банк», а також представники бізнес-еліти регіону. Это уникальное отделение, потому что отделение, с одной стороны, находится в историческом здании, а с другой стороны, само отделение внутри повністю відповідає європейським стандартам. Справді, відділення банку розташоване в історичній будівлі. Будівля побудована в 1912 році. Це все була банківська будівля, тобто тут є магія грошей. І ми плануємо цю магію підсилити, підкреслити і розвинути. Під час урочистого відкриття клієнти мали змогу краще зрозуміти специфіку роботи банківської установи, ознайомилися із затребуваними банківськими продуктами та послугами і з перших вуст дізналися цінну експертну інформацію про фінансовий сектор і фактори розвитку національної економіки. Такий захід став майданчиком для спілкування представників різних напрямків бізнесу із можливістю налагодження ділових зв'язків та партнерства. Наша філософія така, ми це називаємо сервісне відділення, що наша ціль – с помощью финансовых услуг и продуктов упростить жизнь клиенту. Что мы остаемся надежным партнером, не уходим, не оставляем клиента. ОТП Банк – це унікальна комбінація українського та європейського сервісу. Тут дбають про кожного клієнта. Рідко буває, що получається бути локальним, але остатися все-таки частю міжнародної групи. Легко отримувати комфорт, легко отримувати гарні консультації і послуги. Послуги ми надаємо як і фізичним особам, так і юридичним особам. Всі клієнти наші, які були, які є, ми плануємо тут в новому приміщенні ще їх приростити, адже комфортніше буде в нас все ширше, новіше, світліше, тому ми всіх чекаємо за послугами. Мукачівський Пеннівайз виявився 21-річним іршавчанином. Поліцейські встановили особу клоуна. Вчора, 15 січня, працівники Мукачівського відділу поліції встановили особу чоловіка, який з початку грудня 2019 року розгулював містами Закарпаття у костюмі клоуна, лякав пішоходів, а відзняті відеоролики викладав у соцмережі. Як з'ясували правоохоронці, житель Іршавщини відзнімав ролики у масці Пеннівайза і викладав відеоблоги на своїй сторінці для збільшення підписників каналу. В загальному у нього опубліковано 9 подібних роликів, відзнятих у Мукачеві, Ужгороді та Іршаві. Як зазначили у відділі комунікації поліції Закарпаття, розслідування за частиною 2 статті 300 Кримінального кодексу України, виготовлення або розповсюдження творів, що пропагують культ насильства і жорстокості, триває. Костюм клоуна у хлопця вилучено. У Берегові дітей вчать конструювати роботів. У місті розпочав роботу гурток «Закарпатський Робі-Про» з робототехніки для дітей. У формі гри малим винахідникам показують, як оперувати механічними іграшками та розповідають про основи програмування. Започаткували програму активісти Карпатської асоціації багатодітних дітей.
Її керівник Шандор Курмаї каже, що ці заняття зближають школярів з однолітками та батьками, допомагають знайти однодумців, а також навчають корисному. Діти вчаться конструювати за допомогою матеріалів Lego We Do, Boots, Minstorms. А після розважаються з домашнім роботом, якому можна давати різні завдання. Програму підтримано фондом Габора Бетлена та урядом Угорщини. Спортсменка із Тячівщини стала бронзовою призеркою чемпіонату Угорщини з тенісу. Надзвичайно успішним виявився виступ вихованки відділення тенісу Тячівської районної ДЮСШ Дарини Гліпчук на офіційному чемпіонаті Угорщини з тенісу у віковій категорії до 12 років, що проходив 11-15 січня у місті Дьор. Перемігши трьох поспіль суперниць, Дарина тільки у півфіналі поступилася чемпіонці Угорщини Ізабеллі Бенке Гіосану з рахунком 3-6, 5-7. Найвідоміші українські колядки, щедрівки та новорічні пісні в сучасному акапельному аранжуванні. Переповнена зала глядачів, ну і, звісно, святкова атмосфера. Мукачівський гурт «Бреві» з днями зібрав всіх охочих на концерті «Зимова історія». Чим дивували артисти цього року та якими враженнями ділилися глядачі, знають мої колеги. Більше розкаже Світлана Бабуська. Традиційно в період різдвяно-новорічних свят у залі Мукачівського драматичного театру відбувся концерт відомого вокального гурту «Бревіс». На заході зібралася чимала кількість глядачів, кожен в очікуванні справжнього музичного дійства. На творчість «Бревіса» – це ж явище унікальне в нашому культурному мистецькому середовищі нашого міста. Ми хочемо отримати велике естетичне задоволення і сподіваємося, що ми його отримаємо. Очікуємо на гарну музику, на чарівну музику, на настрій новорічний, святковий настрій. Зі сцени звучали відомі українські колядки, щедрівки та новорічні пісні в сучасному акапельному аранжуванні. Артисти розповідають, кожен рік дарують творам нове, особливе звучання, а у виступи вкладають всю душу. Це насправді для мене новий досвід – навчитись вчити чомусь новому, вчитись новим манерам виконанням, ще поєднувати це з постановками – це дуже круто і дуже цікаво для мене. Цього року ми хочемо здивувати більш такими етнічними колядками. Колядки, які колись співали, колись виконували, ми їх могли чути десь в мультиках, а сьогодні ми їх так зробили по-своєму, свої аранжировки, і ми їх хочемо показати нашому народу. Я дуже надіюсь на те, що їм сподобається. Як зізнаються музиканти, з концертами об'їздили вже всю Україну. Неодноразово збирали повні зали глядачів і за кордоном. Однак виступати у рідному місті завжди найбільш хвилююче. Наша публіка, яка ходить до нас кожного року на концерт, вона вимагає від нас чогось завжди нового. Тому виступаючи за кордоном, виступаючи в різних містах, у містах України, для нас це, ну, ми переживаємо, для нас це є так. Ну, виступили, о, клас, публіка прийняла нас. Це дуже круто. А от в місті Мукачеві ми надзвичайно стараємося, ми беремо всі свої сили. Цього разу для глядачів підготували 26 композицій. Репертуар колективу багатогранний. Музиканти кажуть, до різдвяного підсумкового концерту готуються дуже сумлінно. Саме тому результатом завжди залишаються задоволені не тільки глядачі, але й самі артисти. Вже другий рік поспіль ми готуємо для наших гостей щось особливе, тому ми готуємо антракт, де будемо пригощати наших глядачів, наших фанатів, яких ми дуже-дуже сильно любимо. Основна частина обов'язків, звичайно, на мене лінії, як музична, так і організаційна. Я завжди так є в підтримку, таким тилом її творчості і нашої загальної творчості. Присутні ще довго не хотіли відпускати зі сцени артистів. За їхніми словами, завдяки співу талановитих музикантів отримали цілу гаму позитивних емоцій. Тож з нетерпінням очікуватимуть наступних концертів. Таким було останнє повідомлення випуску п'ятниці 17 січня. А вже завтра у семи днях ви дізнаєтесь про таке.
Моніторинг сейсмічної активності. Геофізична станція. Потужне підприємство. Злагоджена робота. Наразі це все. Завжди бути в курсі новин можете, підписавшись на нашу сторінку у Фейсбуці та шукаючи інформацію на сайті М-Студіо. Ми з усією командою бажаємо вам гарних вихідних. До зустрічі!